Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте минулорічне святкування, державне святкування Дня Незалежності? Це було, м'яко кажучи, не дуже, а по факту це були просто якісь шльопки. Шльопали шльопки май. Цього року теж буде дуже весело, про що я вам і розповім. І ще не почалось саме святкування, а перші скандали вже є. Тиждень тому гурт Green Grey заявив, що їх не допустили до участі у святковому концерті, тому що вони російськомовні. І я вам скажу, що правильно зробили, тому що ось як один із учасників гурту реагував на закон про українську мову. Я не договорив, чим чекую за мавчиками. А буквально учора інший учасник цього гурту пішов на ютуб-канал до Медведчука. Це ж не наша, не нова позиція. Ми ще з початку 2000-х акцентували, що, ребята, ну, русский язык, украинский язык, все мы в одной стране живем. Тому те, що їх не допустили, це абсолютно правильне рішення. Українофобам не варто бути на такому заході. Але допустили зате інших. Отож, у нас є вже повний список артистів, які будуть на святковому концерті до Дня Незалежності, який влаштовує Офіс Президента. І до більшості виконавців тут немає жодних питань, а от деякі, ну, м'яко кажучи, не заслуговують на те, щоб представляти Україну взагалі. Я не буду зараз зупинятись на артистах, які дурили людей або, наприклад, агітували за Януковича. Тобто моя позиція була однозначна. Я однозначно була за Януковича, і це об'єктивно. Я ще раз повторяю, що я з моїм кандидатом останусь до останнього. То вже справи минулі. Я буду сьогодні послуговуватись тільки одним критерієм. Цей критерій називається російсько-українська війна і ставлення українських артистів до цієї війни та до окупації наших територій, ну і, відповідно, ставлення до агресора. І тут у нас, друзі, цього року все дуже і дуже погано. Підписуйтесь на канал, а я вам зараз розповім про тих артистів, які будуть співати цього року до Дня Незалежності, хоча мали би, мабуть, співати на Дні Незалежності Росії. Всем мир, всем мир. У 2019 році ряд російських артистів, які публічно підтримують війну проти України та окупацію Криму і Донбасу, зняли спільний кліп під назвою «Всім мір». І там з ними знявся наш Олег Винник. Усім мир. Після цього виник скандал, і у Олега Винника, звісно ж, почали питати, чий Крим. А він не зміг нормально відповісти. Я повторюсь, я українець, я громадянин України, і Крим мій. Він не просто не вибачився за свій вчинок, він іще й демонстративно, принципово відмовлявся відповідати на це питання. Я не буду нічого ділити і не казати, чий Крим. Та й взагалі Винник вважає, що говорити про окупацію наших територій не потрібно. Мені здається, що сьогодні вже взагалі про це говорити вже не то, що... Я б сказав би, не потрібно, це нічого не дає. А потім він повторив, а точніше набрехав тези російської пропаганди. Якщо бути конкретно відвертим, за Крим не вмер ні один солдат, не загинув. Ні один. І це була абсолютно цинічна брехня, тому що ще на початку окупації російські окупанти у Криму вбили двох наших військовослужбовців і ще кількох цивільних осіб. Але ось отака антидержавна позиція Винника не завадила Офісові Президента покликати його цього року на святкування Дня Незалежності, так само, як і минулого року. Що так біжить від нас? Ну що, друзі, вже підгорає? У мене також. Але це тільки початок. Далі я вам розповім про Софію Ротару, яка теж має виступати цього року. Але до цього вона постійно гастролювала на Росії. Якось, наприклад, у Москві. Пару років тому у Ротару був скандал на Росії, тому що її звинуватили у фінансуванні АТО, у фінансуванні української армії. І тоді її концертний директор виліз на російське телебачення та почав казати, що вона не фінансує війну. Я хотів сказати наступне. Вона не спонсирує війну. Вона не спонсирує АТО. Це звучить отак, ніби Україна сама розв'язала війну проти себе, тому що інакше не можна було би казати, що фінансування армії України
України – це фінансування війни. Але це не дивно, тому що її концертний директор також казав, що Ротару дуже любить Росію. Вона любить Росію. Вона, крім того, я хочу сказати, вона самий добропорядочний гастрольор в Росії. Любить Росію не лише Ротару, а, наприклад, колишні учасники гурту «Время і стекло», які гастролювали на Росії досить тривалий час і навіть називали її своєю країною. Низький поклон вам, ви прекрасні. Ви прекрасні люди, прекрасне будущее покоління нашої країни. Це було у російській Анапі. Після того концерти гурту «Время і стекло» в Україні почали скасовувати. А у Львові концерт скасували, тому що учасники гурту відмовились казати, чий Крим, і відмовились засуджувати російську агресію. І цього року вони, Дорофеєва окремо, а Завгородній у складі гурту «Мозги», теж будуть виступати на концерті до Дня Незалежності, так само, як і їхній продюсер Потап, який теж минулого року виступав. І ворогів умів прощати. Потап насправді молодець. Він відмовився від спільної пісні із кримнашисткою Бузовою, але ми не забудемо, як він перед росіянами знімав штани. Офіційно від всіх українських артистів. Росія, спасибо за те, що ви нас приймаєте. Президент України Володимир Зеленський дав Потапові звання заслуженого артиста України, а Ірині Білик він вручив орден княгині Ольги. Білик минулого року теж виступала. За 3 хвилини закохався. Але у 2015 році Ірина Білик незаконно літаком із Москви полетіла в окупований Крим. Там вона бачилась із Філіпом Кіркоровим. Її, звісно ж, почали критикувати в Україні, і за неї заступились російські ЗМІ. Під сильніший напор агресивної критики попала українська певиця Ірина Білик. Причиною стала її поїздка в Крим на дитячий фестиваль. А вже цього року у січні Білик розважала білоруського диктатора Олександра Лукашенка. І потім президент Зеленський її особисто вітав із днем народження. Дякую. Вітаю тебе. Любимо тебе. Нашої особливої уваги також заслуговує і Андрій Данилко, той, який Вірка Сердючка. Тому що він, коли вже почалася російсько-українська війна, у травні 2014 року люб'язно спілкувався із тими, хто агітував вбивати українців. Із-за скандалу з язиком нацисти, фашисти, маріупольська, одеська хатинь, можна так сказати. Давайте дадим слово Мотороле. Здравствуй, Вірка, дорога, спасибо, к нам із Києва. Представляється, в такий поздній час, Вірка. Мило спілкувався Данилко із російськими пропагандистами і у 2019 році та скаржився їм на те, що під час добору на конкурс Євробачення в Україні артистам ставили запитання про Крим. Не хочуть в цьому участі приймати тільки за те, що конкурс не став бути музикальним, а став просто політичним. Кому ж ще скаржитись на це, як не росіянам, які і окупували наші з вами Крим? Але така поведінка Данилка не дивна, тому що він також виправдовує гастролі українських артистів на території країни-агресора. Ви знаєте, коли людям представляють, ну, пред'являють претензію о гастролях там в Росії, ну, послухайте, ну, поїзд їздить із Києва в Москву. Та і це теж не дивно, тому що Данилко сам розповідав, як він гастролює у окупантів. Звісно, я працюю тільки на закритих мероприятиях. Тому я там виступаю, це діло кожного. Бачите, як можна зручно сидіти на двох стільцях, виступати і у окупантів, і на День Незалежності України. Тепер я розумію, чому до нас масово їздять усі ці кримнашисти, тому що це державна політика, тому що, очевидно, Офіс Президента толерує усіляких манкуртів і ворогів нашої країни, раз він навіть на День Незалежності запрошує ось отаких осіб. І я хочу наголосити, друзі, це буде організовувати не якась приватна особа чи якась приватна компанія, це все буде відбуватись за наші із вами кошти, за кошти платників податків. І якщо на 30-й День Незалежності України будуть виступати ось оці виконавці, які досить прихильно ставляться до країни-агресора, яка взагалі проти нашої із вами незалежності, то це буде не святкування, це буде просто День національного приниження та ганьби.